Вітаю у суді Ольга Гвоздецька. Наразі будемо говорити про націоналізацію Росмайна. У санкційному списку Рад БЕЗу України перебуває 3600 компаній та прізвищ росіян. Вчора стало відомо, хто входить у цей список. Ну, щоправда, це інсайт українських журналістів. Там є родичі Путіна, Лаврова, славнозвісний Пригожин, головний вагнерівець, Фрідман, Дерипаска тощо. Тим часом Верховна Рада України готується ухвалити спрощену систему націоналізації російського майна. Тож, який зиск отримає Україна від цього і коли, власне, може розпочатися націоналізація? Прямо зараз такими гостями. Олег Рубель, доктор економічних наук, Андрій Фальковський, доцент кафедри державознавства, права та європейської інтеграції ННІ, публічної служби та управління Одеська політехніка, і Григорій Шепітко, адвокат. Вітаю, дякую, що прийшли до нас сьогодні. Тож, маємо нібито список, який ще коригувався самими журналістами з вибачення, що там якісь були неточності, виправлення, але плюс-мінус розуміємо градус і сенс того, що закладено у списку РНБО, ухваленого ще 30 вересня, примітно саме тоді, коли відбувалася заява Путіна про анексію, власне, кількох українських областей. Чи ознайомилися зі списком? Андрію, давайте почнемо з вас. Щось здивувало у ньому? Мене здивувало те, що в принципі, така інформація взагалі з'явилася, тому що розуміння того, що це є інсайдерська інформація, це дуже добре. Але наскільки такої інформації можна вірити, наскільки це дійсно те, що є в наявності, в реальності, тому в принципі, список осіб мене не здивував, а ось те, що був певний виток цієї інформації, то мене це дещо здивувало. Це може не отримати підтвердження, врешті-решт, але це є поштовхом для того, аби обговорити, власне, саму націоналізацію і як загалом цей процес відбувається. Ми відслідковуємо, є кілька свіжих заяв, зокрема, від нардепки голови профільного комітету парламентського, щодо того, що ті підприємства, які будуть націоналізовані, вони не знищуватимуться, вони не закриватимуться, держава буде використовувати їх з зиском, так? Олеже, складна ситуація з націоналізацією, це дуже складний сам по собі процес, але наскільки на часі прямо зараз розпочинати займатися цим питанням, зокрема, на законодавчому рівні? Я впевнений, що сам список мене, я до першого питання повернуся, мене не здивував, бо, в принципі, прізвища, які там в цьому списку на сьогодні інсайдерські, в принципі, про них знають всі. Якщо там було щось новеньке, в принципі, той же самий Медведчук, пані Оксана, і інші компанії, які, в принципі, на слуху. Що стосовно процесу націоналізації, я не впевнений, що в Україні цей механізм на сьогодні, це завтра вже може запрацювати. Його треба пропрацювати досить серйозно, бо у нас весь час ми працювали з питанням приватизації. Сьогодні зворотні процеси, які теж мають бути, звісно, в державі відпрацьовані, вони знаходяться в ситуації певної правової лакуни, я думаю, юристи мене або спростують, або підтвердять мою таку здогадку. Проте, в принципі, я вітаю цей, нарешті ми дісталися до цього етапу, що Україна дійсно такий широкий перелік осіб і компанії, вона яка заявляє, це, на мій погляд, треба було зробити на початку війни, у 2014 році, в принципі, всі ці процеси мали вже відбуватися набагато раніше. Крім того, що і 30 років тому розподіл майна Радянського Союзу під великим питанням. Для мене, як економіста. Григорію, пас був зроблений на вашу користь, тож тримайте відповідь. Але я лише додам до слів Олега, і це буде продовженням в якості питання. Процеси націоналізації і приватизації, вказав Олег, протилежні, так? Це полярні боки одного процесу єдиного. Але от саме приватизація називається одним із кроків, які наступлять після націоналізації, щоб держава ефективно розпоряджалась майном. Бо сама вона не в змозі. Націоналізує, що буде простовувати. Я хотів би розпочати з того, що це політично виважене та таке
справедливе рішення з урахуванням ситуації, яка сталася, однак юридичних питань до неї досить багато. Uh-huh. Зокрема, з приводу відповідності там Конституції та інше. Однак я хотів би тут сказати, так сказати, в захист нашої держави, нашого уряду, цього рішення. Фактично, механізм реалізації, ну ми ж розуміємо, це питання майнові. Це питання того, що з приватної власності будуть вилучатися майно в рахунок державної власності. А потім вже будуть прийматися рішення, які або використовуватися державою, або приватизуватися в наступному. Це єдиний можливий механізм, насправді. А як в нас є декілька форм власності, зараз вона перебуває в приватній. Тобто, фактично, має змінитися форма власності та власник. Конституція в нас не визначала зворотнього шляху. І це є проблемою. Однак шлях вирішення цієї проблеми, тут ще таки була дуже доречна, доречний коментар одного з представників уряду щодо можливості захисту порушених прав тих, хто порушує права України сьогодні. А куди їм звертатись? Вони вийшли зі складу Конвенції з прав людини і припинили для себе участь в Європейському суді з прав людини. Ну, фактично, така цікава ситуація. Я б ще додав процесуальну форму можливості оскарження за особистої участі бенефіціара. Хай приїжджають і в національних судах особисто приймають участь. Тоді це буде цікавий механізм. Ви уявляєте таку реальну ситуацію в майбутньому? Ніхто з них не приїде, звісно. Бо у них будуть безліч інших питань. Тобто, ну, я чому розпочав з того, що це політично виважене рішення? Оскільки, фактично, Конституція України, коли вона розроблялась, вона не моделювала ситуацію повномасштабного вторгнення, а також такого осередку ворогів, які в нас, фактично, тривалий час і мають вплив, бізнесовий вплив. Чому це політично виважене рішення? Тому що, якщо переглянути перелік компаній, які бенефіціарами яких є наші ж вороги, фактично, то вони мають суттєвий вплив на бізнес-середовище в країні. І це дійсно є загрозою національної безпеки, яка тривалий час вже нависла, і ну, її плоди ми бачимо 7-й місяць. Тому це, звісно, про національну безпеку. Про механізми, без порушень їх прав, згідно національного законодавства, не обійдеться. Однак і шлях відновлення цих прав фактично також неможливий. Наскільки коректно у правовому полі загалом то казати про права або про порушення про їх права країн-агресора? Про їх права говорити, знаєте, якщо говорити теоретично з точки зору закону, то в нас є закони, які там наче, ну, мають виконуватись, так? Однак, коли інша країна просто плювала на всі норми міжнародного права, вже розпочавши повномасштабну війну, плювала на норми і звичаї війни, то ідеально витримувати з нашого боку їх права, ну, це також дійсно таке питання. Угу. Це політичне. Ви вказали на те, що у судовому порядку нехай приїжджають, це фантастика, і виборюють свої права. Нас допустимо представництво, того, скоріш за все, вони будуть намагатись делегувати якимось чином повноваження, ініціювати кучу суддів, завантажувати нашу судову систему. Того я кажу, щоб юридично було б таким от цікавим пасом з боку уряду додати процесуальний обов'язок особистої участі в процесі. І все, тоді в нашому випадку Європейський суд, навіть якщо вони визнають колись його юрисдикцію, вони до нього не дійдуть, бо вони не зможуть вирішити на національному рівні. Європейський суд в жодному випадку не відкриє провадження, коли не вичерпані всі національні. А якщо в національному буде передбачена, наприклад, особиста участь в спорі, а особа не приїхала, не приймала участь в спорі, то яка там юрисдикція міжнародного суду? Це, по суті, створення такої колізії для російської сторони. А яким чином нам виходити з ситуації? Відверто кажучи, потрібне рішення. І його якимось чином потрібно зробити, провести в умовах того, який в нас є. Зрозуміло. І тут вже потрібно просто знизити ризики, можливо, додати в цивільний кодекс зміни з приводу неможливості. Ну, тут це я зараз думку назад поверну. Якщо буде повторна приватизація, питання ризиковості придбання таких активів в умовах того, що вони будуть підлягати, там, наприклад, оспоренню. Так?
От, до речі, це цікавий момент. Це хто захоче момент, купувати таке? Це момент, який буде впливати на відповідну навіть оцінку і цих активів, і то, які кошти ми цього держава зможе отримати. Тому до цього пакету нормативних змін слідувало б внести таку, наприклад, як у нас є фактична заборона витребування добросовісним власником майна, яке там придбано за результатами виконання судових рішень. Це просто, от, наприклад, заборона. Якщо навіть майно вибуло від власника поза його волею, однак добросовісний набув його на виконання рішення суду, то витребувати у такого добросовісного неможливо. В цю саму норму можливо додати положення з приводу неможливості витребування того, що отримано за результатами приватизації перед її проведенням. І фактично ринок би трошки зрушив. Тобто якщо навіть виникли б спори і їх уряд в тій чи іншій перспективі, ну, ми не знаємо, скільки часу пройде, через скільки часу, як там, хто ініціює ці всі питання, десь, можливо, будуть перегиби, якісь активи, може, хтось десь і відсудить, ми не знаємо, у нас і судова система національна, це досить цікава. Тому, як мінімум, для особи, яка приймає участь в приватизації, має бути нормативний захист. Гарантії певні, зрозуміло. Це сталося ухвалення цього списку, а сталося 30 вересня, я вже вказувала на це. І я би хотіла нагадати і нашим гостям, і телеглядачам, що промовив президент одразу після цього засідання, от саме те, що стосується санкцій росіян. Давайте подивимося. Україна сьогодні ухвалила рішення на свій захист. Всі вони будуть реалізовані. Рішення Ради національної безпеки і оборони України і ставки. Я вже детально прозвітував сьогодні в день про нашу заявку на вступ у НАТО за пришвидшеною процедурою та про очевидну готовність України до переговорів з Російською Федерацією, але вже з іншим президентом Росії, який розумітиме, що реально відбувається. Зараз ще хочу додати дещо про рішення РНБО щодо санкцій проти російських фізичних та юридичних осіб. Там великий, дійсно великий перелік, доволі гучні прізвища. Але все ж ми орієнтуємось не на гучність, а на те, щоб реально демонтувати російський вплив і при цьому вплинути на стан речей в самій Російській Федерації. Тож, вводяться обмеження проти кількох тисяч суб'єктів. Синхронізуються санкції України і наших партнерів. Вводяться нові санкції проти ключових персоналій, проти значущих російських підприємств. Звичайно, санкції будуть застосовані і до тих громадян інших держав, які взяли участь в російському фарсі на окупованій території нашої держави. Псевдореферендуми – це елементи агресії проти суверенної держави. І кожен, хто причетний до організації чи проведення цього фарсу, буде притягнутий до відповідальності. Сьогодні я говорив з прем'єр-міністрами Японії та Данії. Звичайно, вони засудили чергові російські кроки до ескалації. Я дякую їм за підтримку. Дякую всім лідерам держав, партнерам, всім політичним, громадським діячам світу, які вже доволі оперативно висловились на захист України і міжнародного права. Я хочу подякувати особисто президенту Сполучених Штатів Байдену, Конгресу, нашим друзям в Європі і усім, хто вже посилює санкції проти Росії і вже робить потужні кроки для збільшення оборонної та фінансової підтримки України. Ми маємо звільнити всю нашу землю. І це буде найкращий доказ того, що міжнародне право і людські цінності не зламати жодній державі терористу. І навіть такій знахабнілій, як Росії. Андрію, а за даними Open Data Bot, компанії, які тим чи іншим чином пов'язані з Російською Федерацією, на території України майже 17,5 тисяч. Наразі в уряді і в законопроєкті Верховної Ради, який ми ще теж не бачили, але його анонсують про спрощення націоналізації, йдеться про 900 об'єктів.
Ну, напевно, йдеться про найбільш дорогі і які прибуток дають значний, я так розумію. Чи все ж таки якась логіка може бути у держави інша? Об'єктів чи компаній? Кейсів. Вони якось називають їх кейси. Ну, активи. Для мене це також під великим питанням, тому що 17 тисяч компаній – це добре. Але наскільки вони володіють чимось реальним, що можна націоналізувати? Можливо, там 17 тисяч компаній, але майна… Ну, не можна так багато. Два приклади наведу. Це Vente LTD, фармдистриб'ютор. Прибуток за 20-й рік склав понад 13 мільярдів гривень. Прибуток. На другому місці Брокарт Україна. Всі жінки знають цю компанію. Це парфуми і косметика. Прибуток 3,4 мільярди гривень. Ну, це кілька, я розумію, це тільки два приклади. Я розумію. Але я все ж таки за те, щоб у нас... закони, які вносились до правового поля, щоб вони діяли системно. Тобто, націоналізація – це наразі можливий шлях для того, щоб вплинути на економічну ситуацію в Україні, для того, щоб компанії, які пов'язані з державою-агресором, не получали прибуток на території України. Водночас, нам потрібно вносити зміни до законодавства системно, щоб ці політичні кроки, які наразі були і які, можливо, необхідно зробити, щоб вони певним чином корелювалися з Конституцією України. Тому що внесення будь-яких законів, які або не мають дієвого механізму реалізації, або певним чином суперечать якимось нормам іншим, не будуть працювати. Ну, мені здається, А будуть працювати тільки не на користь нашої держави. Плани у керівництва країни не декларативні, а досить конкретні. І це виходить з заяв, з формування, власне, пакету документів. Держава розуміє, що вона буде виконувати це. Держава повинна розуміти те, що це не такі закони, які приймаються більшістю голосів Верховної Ради. Вони повинні бути конституційними законами, і вони повинні прийматися двома третинами голосів депутатів Верховної Ради. Щодо не можна просто прийняти такий закон, повинна бути системна зміна Конституції. Угу. Тобто тільки через зміну Конституції ми можемо вводити на цю реалізацію? Якщо говорити про зміну положень з приводу непорушності права власності, це конституційна норма. І інший закон він не може суперечити. Тому я і сказав, що шлях подолання міг би бути встановленим процесуальних обмежень і колізій. З врахуванням положень того, з чим ми... з яким рівнем нахабності ми столкнулися з боку Російської Федерації, так? То в певній мірі ми розуміємо, що конституційну більшість, певно, у нас ми не зберемо. Чому? До речі. Це потрібно. Якщо це напрацьовувати потрібно. Так, Андрію, а ви вважаєте, що зможемо зібрати? Я так не вважаю. Я вважаю так, що це було б доцільно. Я тут з колегою не погоджуюсь, тому що також процесуальні зміни взагалі, вони також у нас корелюються з Конституцією і також з іншими законами, які повинні відповідати один одному. Тому що тут не можна тільки, наприклад, внести зміни в цивільно-процесуальний кодекс. Це повинна бути системний підхід до цього. Тому що повинна бути, наприклад, зміни про той же самий закон про адвокатуру. Щодо того неможливості якось представляти інтереси. Ні, це технічно. Потрібно також в цьому випадку вносити, як я вже сказав,
до Конституції також, тому що там є розділ щодо правосуддя. І щодо взагалі можливості представляти представництва. Тому я розумію, що цей крок, який був зроблений наразі анонсований президентом, він політично вмотивований. Але потрібно дуже ретельна зміна самої системи законодавства України для того, щоб він працював ефективно. Вибачте, я не знаю, чи є зараз настільки тверезе бачення цього. І чи будуть кроки, які необхідні, зроблені належним чином. Не так, що ось ми рубанули, зробили, а потім будемо стикатися з певними наслідками. Що люди будуть якимось чином намагатися повернути це майно через своїх представників, через якісь схеми, через можливі договорняки, якось. Чи просто реалізуючи в рамках діючого законодавства свої права. Не думала я про це питати, але тут маю спитати, чи народ український, проактивні люди, яких стало набагато більше після 24 лютого, не вили, не піднімуть тих, хто тут буде відстоювати права російських власників. Я розумію, що це поза юриспруденцію питання і поза, власне, економічною теорією. Але соціальне питання важливо, бунту соціального. Що? Навіть маніяків-вбивць є адвокати. І людина, яка бере на себе зобов'язання захищати клієнта, навіть якщо він маніяк-вбивця, який вбив 50 осіб з неймовірною жорстокістю, він на себе бере зобов'язання. Добре, є запит українців на ви знаєте, я переніс би все-таки наше обговорення з площини, зовсім площини правової, більш економічно. Да? І питання до економічної доцільності. Взагалі, який сенс цих процесів, які, в принципі, обговорюємо багато років, і ці студії зустрічалися з цього питання не перший раз. Проте, дивіться, у нас два зворотні процеси. З одного боку, це спрямовано на те, щоб не дати статкам українців перетікати в Росію, закрити цей бізнес і позбавити Росію доходів. З одного боку, ми сьогодні бачимо... І не фінансувати війну. Ми сьогодні, розумієте, політично обговорюємо таку діяльність, такі процеси, які протирічать загальним світовим тенденціям, загальним європейським тенденціям. Я маю на увазі, сьогодні об'явили про 8-й пакет санкцій Європейського Союзу. Звісно, що можна казати права про права там компанії і тому подібне. Це серйозне рішення, і ми просто тут пасемо задніх у відношенні того, на що наші європейські партнери зважилися і вже зробили. А ми тут проговоримо якісь там теоретичні питання. І друге питання, це взагалі, дуже виправдано, що ми кажемо про 17 тисяч суб'єктів якраз. Про те, що з іншого боку, ми маємо послабити вплив, максимально послабити економічний вплив на економіку України. Тобто позбавити цих, в тому числі, майнових прав, тих людей, які є бенефіціарами руського міру, руських ідей і цієї війни, розумієте? Крім того, цей процес треба робити дуже широко. Я маю на увазі, що ми як держава маємо це робити і просувати в інших країнах. Бо дуже багато людей, знайомих, незнайомих, є бенефіціарами системи, яку створив Путін, і вони спокійно живуть в Лондоні, Сполучених Штатів і тому подібне. І ті якраз санкції, які приймають наші західні партнери, вони спрямовані проти цього вельми несправедливої ситуації, коли на крові українців у нас чудово живуть в західних країнах деякі особи. Насамперед, економічні важелі. Це тільки те, що зараз відбувається, це перший крок. Звісно, що він має бути пророблений, юридично це робота для юристів, але є не просто запит суспільства, це є запит світової спільноти. Припинити це фінансування війни.
І про це ми кажемо. До речі, президент Зеленський одразу після засідання РНБО і зауважив, що ми, окрім всього, і економічної доцільності, і справедливості, ми гармонізуємо наші санкції санкціями наших європейських і західних партнерів. Це по-перше. І по-друге, перепрошую, Андрію, зараз закінчу думку. Те, що стосується закордонних справ, то прем'єр Шмигаль досить чітко вказав, це перший крок всередині країни. Другий крок – це ми будемо націоналізувати російське майно за кордоном. Я, правда, тут теж треба уточнити, про яке саме майно йдеться, тому що інші країни західні, наприклад, теж можуть сказати, заждіть, ми теж тут хочемо це не націоналізувати. Так? Тому що є постраждалі сторони, окрім України. Хоча Україна найголовніша, звісно ж, зрозуміло. Я хочу сказати, що це дуже важливо, щоб наші зміни законодавства в цій сфері дійсно були співмірні і корелювалися з змінами, які приймають наші європейські партнери. Таким чином це буде ефективно. І таким чином ми і наближаємо, гармонізуємо наше законодавство з законодавством Європейського Союзу і робимо кроки щодо укріплення відносин, власне, відносної безпеки нашої держави. Угу. Ми поспілкувалися з економістом Сергієм Фурсою скайпом. Також у нього спросили, ну, по-перше, про сам список РНБО, чи бачив він ці інсайти, хто там, власне, є, про те, які зиски матиме наша держава з процесу націоналізації. І, до речі, конкретно про долю Альфа-банку, який нібито є в списках РНБО, і там зазначений російський власник. Російського Альфа-банку, пан Фрідман. Давайте послухаємо, що Сергій Фурса нам відповів. Зараз нема сенсу гадати, треба просто почекати і подивитись, хто буде в цьому списку, а хто не буде. А потім вже будемо намагатися розбиратися, чому хтось потрапив, а хтось не потрапив, будемо шукати зраду і корупцію в цьому. Стосовно зиску чи не зиску, націоналізація російських активів потрібна перш за все тому, що Україна просить весь світ постійно посилювати санкції на Росію і постійно говорить, що ті активи, які заморожені, російські за кордоном мають підійти Україні. У той же час, якщо сама Україна не зробить нічого з російськими активами тут, тим більше з активами, які прямо пов'язані з людьми, які є під санкціями, то це буде виглядати досить дивно. Тому цей крок потрібен від України для координації зусиль по світу, перш за все. Стосовно зв'язку для країни, ну, на перших порах я б не очікував жодного зв'язку насправді. Тому що націоналізація сама по собі нічого не дає. Ці підприємства переходять в державну власність. І далі ми якраз стикаємося з проблемою потенційної корупції. Бо ми знаємо, що держава не ефективний власник, і ми знаємо, що якраз приватизація потрібна для того, щоб зменшити кількість об'єктів в управлінні держави. Тому ідеальний варіант, що все, що буде націоналізовано, має бути продано. У той же час там будуть великі активи, а ми розуміємо, що поки триває війна, приватизація великих активів досить обмежена можливість, бо в Україну зараз ніхто не інвестує, особливо не інвестує ніхто з-за кордону. А нам потрібні якісні іноземні інвестори для того, щоб привабити інших інвесторів в Україну. Тому, скоріш за все, поки триває війна, це буде питання таке підвішене. І лише після завершення війни, коли пройде продаж всіх цих російських активів, український бюджет щось отримає. Ну, знову ж таки, ні, скільки приносить підприємства, чи то приносили до воєнний рік, це одне. А скільки за них заплатять після війни, це зовсім інша історія. Тому зараз ми не можемо прогнозувати ті потенційні доходи, які можуть бути від продажу після війни цих підприємств. Це ж справа чи одного-двох років, враховуючи, як завжди проходила приватизація в Україні. Ми насправді за весь час нашої незалежної держави провели аж одну нормальну приватизацію – це продаж «Київстали». Тому прогнозувати подальший продаж зараз важко. Альфа-банк абсолютно легально працює на території України. Він не потрапив під санкції, не під українські поки що, не під американські. Американці спеціально робили виключення, кажучи, що український Альфа-банк не підпадає під санкції.
Тому він працює абсолютно надійно і нормально в рамках банківської системи України. Якщо буде прийнято рішення його націоналізовувати, то він плюс-мінус повторить долю Приватбанку. Тобто це не історія про якісь втрати для тих, у кого є там депозити в Приватбанк, в Альфа-банку чи просто рахунки. Банк перейде у державну власність. Це був Сергій Фурса, економіст. Ми насправді протягом ефіру актуалізуємо два найголовніше питання. Перше, це що заробила Україна на цьому, тому що зрозуміло, що під час війни, а тим паче одразу після неї, треба буде от прям стрімко фінансувати бюджет. Так, друге питання, коли може розпочатися націоналізація? Сергій Фурса чітко відповідає: ну, поки триває війна, жодної націоналізації не може розпочатися. Гіпотетично, Григорію, може це статися? Ну, хоча б зрушиться процес, може? Ну, фактично, той напрямок, який зараз вказує і президент, і уряд, то вони це питання вже підіймають і якимось чином та зрушують. Перший законопроект про націоналізацію був запропонований ще в травні. В квітні, мені здається, наприкінці квітня. Так, він тоді був ветований президентом, прийнятий навіть. А саме з питання відповідності Конституції, до речі. Це питання, його потрібно напрацьовувати. Його потрібно відпрацювати таким чином, щоб дійсно не стикатися із такою проблемно-колізійним питанням з приводу того, що ті, хто грубо порушує норми міжнародного права, почнуть швидко декларувати про порушення їх прав. Це буде виглядати, ну, воно буде цинічним з їх боку, однак, фактично, цього слід очікувати і ініціювання позовів як внутрі країни, так і спроба звертатись до Європейського суду, незважаючи на те, що вони в цілому вийшли із конвенції, ну, як держава своя, тобто вони фактично можуть звертатися з позовами до іншого члена України. Говорю, я там як... Там санкції є відносно тих, хто мають громадянство України. Тобто в будь-якому випадку ініціювання питань, що такі питання будуть підійматися, вони будуть підійматися, в тому числі до Європейського суду. Це слід враховувати, і тут вже потрібно мінімізувати ризики як для самої держави, так і для потенційних покупців цих активів. Я як медійник уявляю просто заголовки. Злісні українці знущаються і обкрадають росіян. Це так має виглядати, якщо вони будуть оскаржувати націоналізацію всередині України? Ні, я думаю, що це буде дещо по-іншому. І взагалі, чи будуть вони оскаржувати? Тому що, в принципі, як я вже сказав, якщо грамотно виписати механізми, то це буде зробити, ну, доволі важко. Такі заголовки, ну, кого вони, ну, грубо кажучи, здивують і кого вони там якось справлять враження. Ну, всередині Росії, напевно. Всередині Росії. А кого хвилює думка всередині Росії? Ну, до речі, дуже хвилює, медійники українські те й роблять, які що проводять огляди того, що там пропагандисти кажуть. Ну, це вже інше питання, не до цієї теми. Олеже, в списку ми трішки так сказали, там є родичі, діти Путіна і Лаврова, Пригожин, Фрідман, тощо. Список досить довгий, 3600, ну, там компанії також є, юрособи, є фізособи. Їх якось це має збентежити, які, ну, от крім оцього от пункту, галочки, що ми гармонізуємося з західними партнерами, конкретні реалістичні санкції діятимуть на цих осіб? Вони відчують це? Так, на мій погляд, вони відчують, бо в будь-якому разі це комплекс майновий, він дуже розгалужений, в принципі, наскільки я розумію. І наскільки я розумію російську економіку, то перші особи дуже проникнені в усі, знаєте, в кожному магазинчику є якийсь такий, да, стілаж, і там є ціла з Путіна, м'яко кажучи. Тому що інвестиції практично, вони проникнені. Вона дуже централізована, напрямо через посередників, але, в принципі, якщо відсікаємо якісь серйозні частини,
Це ми насправді серйозно боремось з економікою Росії, з економікою війни. Я про це хочу сказати. І інший момент – це класифікація, так можна розділити тих, взагалі ті групи людей, групи осіб, суб'єктів, які представлені в цьому списку. Дійсно, це такий, м'яко кажучи, генералітет російський. В тому контексті, що це найвищі чиновники, і тут ми трохи пасли за задніх проти них вже санкції Європейський Союз, Сполучені Штати ще раніше, в принципі, вони оголосили. Другий там третій ешелон, відповідно, ті українські громадяни. Також, я так розумію, є в цьому списку. І навіть шоу-біз, розумієте, він там так, дуже широко представлений. Таїся Повалі, Ані Лорак, Анна Сідакова, Регіна Тодоренко, вони українки, артисти, громадянки України. І тому, на мій погляд, що тут 5-6 таких типів таких осіб, структури, які там зустрічаються, вони навіть спрямовані зменшити вплив ідеологічний, оце тісно, шоу-біз, без сумніву, це такі люди, які, які визначають суспільне бачення, звісно, та, суспільну думку, це дуже важливо. От як заява Пугачової мала ефект, так? І ще такий момент, який приклад би навів, завжди дуже важливо для нас, і не тільки цей інструмент можна використовувати, інші інструменти міжнародні, вибити інституційну базу з-під російської економіки, звісно. Це робота по конвенціях. Я просто наведу такий приклад, який в Одесі я в одеських мас-медіа не чув, але дуже важливий для нашого регіону. Це те, що влітку Дунайська комісія вишвирнула Росію з членів комісії, Дунайської комісії в Білграді по судноплавству, яка там була 150 років. Тобто вони добилися того, що свій вплив в регіоні Дунаю, в регіоні Чорного моря вони втрачають по різних напрямках. Інституційному, зокрема, економічному. І деякі важелі залишаються через Турцію, на жаль, так би мовити, вони діють через інших афільованих осіб. Але дуже важливе ще одне, що розуміти, що є люди першого плану, а є структура афільована з росіянами. І тут треба проводити економічний, правовий аналіз, щоб остаточно вибити цю щоб на всіх базу. Ланках так. Припинити фінансування війни Росії. Я сподіваюся, що на трьох тисячах наші можновладці не зупиняться. А з фахівців їм допоможуть, загалом, в принципі, так. Там, в тому аналізі дуже прискіпно. Цифра не остаточна. До речі, від 14 до 17,5 тисяч є різні дані. Насправді, порахувати афільовані, зокрема, компанії, дуже складно, це зрозуміло, так? Але сліди, якщо є, то вже вони зараховуються до цього списку. Ви вказали, Олеже, про артистів, а я хочу спитати про ще два важливих шари. Перший – енергетичний. У цьому списку з'являються названні компаній «Татнефть» і «Татойл». І, звісно ж, «Лукойл» з'являється тут. До речі, немає жодної заправки «Лукойл» на території України вже давно. А от приміточка «По Румунії проїдьтеся» скрізь. Загалом, напевно, ну вони майже монополісти у Румунії, а бензоколонки саме Лукойлу. І другий шар – це військово-промисловий комплекс Російської Федерації. От у список санкційний РНБО потрапили ОДК «Сатурн», конструкторське бюро «Арсенал», це «Роскосмос» і «Ратепа», входить в «Алмаз Антей». Це прицільно, ну це більше питання, напевно, до військових експертів, але все ж таки, Андрію, це прицільно має вдарити на промисловий, військово-промисловий комплекс Російської Федерації якимось чином, щоб не поповнювалися запаси щонайменше. Я тут, у мене є певне питання, чи дійсно оці підприємства взагалі працюють в Україні? Я, можливо, тут колегу повинен спитати про це, тому що от з тих назв, які ви прочитали, я не чув жодного. Вибачте, будь ласка, але можливо, я не обізнаний в цьому. Наскільки
цей список є дійсно практичним, а не декларативним? Ну, що стосовно нафти і тому подібне, то, я думаю, заправки, вони, вочевидь, вони були. Були вони до війни. Інше питання ви підняли дуже цікаве. Що нам робити з афілійованими компаніями російськими, які представлені в наших країнах-сусідах? Угу. І що робити з компаніями афілійованими в Придністров'ї, в принципі, в Молдові? І вони дуже серйозний економічний вплив на сьогодні мають. До речі, Лукойла в Молдові теж просто вище криш. Ну, угу. В першу чергу. Бо це до останнього часу взагалі в них така була позиція наших сусідів, вона зараз змінилася, і ми дуже цьому радіємо, я маю на увазі Румунію. Але, наприклад, на жаль, ця ідея взагалі Чорноморсько-Каспійського співробітництва, вона дуже багато років розвивали по-своєму. І сьогодні, в принципі, ми бачимо, що Румунія вона відмежовується якраз від проросійської політики. І треба їм сказати велике спасибі. Але економічний слід там залишається. Треба розуміти все ж таки концепції, проговорювати, що робити, чи залишати це співробітництво, як цьому протидіяти. Принаймні, це має бути в якомусь дискурсі. А компанії, ну, список компаній не так важко в нас дістати, в принципі, у нас відкривайте ЄДРПО, в принципі, є компанії, Open Data Bot, вивчайте, будь ласка, в принципі, там дуже багато даних, зокрема, що мене бентежить, що багато наших компаній зараз в стані припинення діяльності. І зараз, ну, зокрема, як економіст, я аналізую наші збитки на територіях, які окуповані. Звісно, і ці території, величезна компанії, чи численність компаній наших зупинилася. В принципі, треба розуміти, як практично, юридично поновлювати їх буде діяльність. Бо є теж дуже багато правових колізій. І ми зараз починаємо говорити, як захистити, в лапках, так би мовити, так, інтереси, ну, таки, правову систему, так би ми залишатись в правовому полі, що стосовно цих компаній, які є російськими, проросійськими. А для мене питання, як залишитись в правовому полі і відновити діяльність українських компаній, які не в цьому списку, які абсолютно з українськими бенефіціарами, але за умов війни вони не можуть працювати. Ну, але ж, як то кажуть, це вже зовсім інша історія, про яку ми обов'язково поговоримо у наступних ефірах. Знаєте, найголовніше, коли найцікавіше, коли ми побачимо цей список, якщо він буде опублікований, нашого РНБО санкційного, то чи з'являться там компанії, які мають стосунок до Одеського регіону? От хотілося б дуже побачити. Я дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Олег Рубель, Андрій Фальковський, Григорій Шепітко були гостями цієї студії. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Залишайтеся на сьомому. Працюємо для вас.